Передумали. Великобританія проти запровадження паспортів вакцинації. Чому уряд відмовився від ідеї, яку підтримують у Європі, і що робити мандрівникам, коли з них такий документ вимагатимуть? Дивіться в сюжеті. Майже 500 000 фунтів. Стільки, за даними Телеграф, британська влада виділила на гранти для створення паспортів вакцинації. Дискусії щодо запровадження цього документа в країні тривали давно. І ось, нарешті, уряд поставив крапку в цьому питанні. Паспортів не буде. І на це є кілька причин. За словами Надіма Захаві, міністра з питань вакцинації, досі невідомо, як впливають щеплення на передачу вірусу. Крім того, імунізація є добровільною. Тож запровадження паспортів, на думку міністра, буде дискримінаційним відносно тих, хто не бажає робити укол. Кожен вакцинований одержує відповідну довідку від лікаря. Якщо в іншій країні вимагатимуть доказів про щеплення, можна показати цю довідку. Замість паспортів вакцинації у королівстві міркують над довготривалою протидією ковіду. Цілком можливо, що імунізація стане щорічною чи сезонною, наприклад, восени, так як ми протидіємо вірусам грипу. Залежно від того, який штам поширюється у світі, швидко створюємо вакцину і роблимо щеплення. Сироватку від ковіду отримали вже 11,5 мільйонів британців. Частина з них навіть повторну дозу. Досі не зрозуміло, чи вбереже цих людей укол від заражень новими штамами. Розробники вакцин повідомляють про скорочення ефективності препаратів проти нових штамів коронавірусу. Схоже на те, що нам таки не вдасться зменшити кількість заражень. Але імунізація все ж захистить від великої кількості смертей, ушпиталень та серйозних ускладнень. За таких умов паспорт вакцинації навряд чи може стати беззаперечним доказом того, що людина не занедужує знову. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».